продовжуємо інформувати вас про події міста та області в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Чернявська. Доброго ранку. В ніч на 14 серпня в Миколаєві на перехресті вулиці Кузнецької та провулка Судну бойовників стався каналізаційний витік. Потік відходів близько години стікав проїжджою частиною до річки Південний Буг. За словами місцевих жителів, на перехресті каналізація протікає вже декілька місяців і заважає повсякденному життю. Так у нас це тече кожної ночі. Ми дихаємо, наші діти цим дихають. Добре, що ось у нас є будинок у Малій Коренисі. Можна забрати онуків та хоч туди поїхати. Тут взагалі спати неможливо. Це просто можна задихнутись. Першіння в горлі, головні болі. Ось у мене свекрусі 73 роки. Людина страждає. У неї без кінця болить голова. Ну, каналізація ж. Ми нюхаємо каналізацію. Ви ж бачите, все відкрито. Так, за словами директора комунального підприємства «Миколаївводоканал» Бориса Дуденко, вчорашній виток був сильної потужності у зв'язку із разовою закупоркою. На жаль, цей виток вночі був спровокований банальною закупоркою, яка відбулася внаслідок неналежного користування каналізаційними системами міста. Банальна закупорка, я можу показати, буквально півгодини назад надійшли фотографії, ми прочистили цю ділянку колектору. Вдень вода на перехресті Кузнецької та провулка суднобудівників вже не текла. Та Борис Дуденко не заперечує наявності тимчасових невеликих витоків у зв'язку з ремонтом на колекторі на вулиці Кузнецькій. В такі вечірні часи, в ранішні часи, коли дуже великий є водорозбір, то, на жаль, цей колектор не завжди справляється. Уже прийнято рішення, ми будемо будувати обвідну лінію, вже погоджено це рішення з банком. І зараз планую, що десь за неділю, за 10 днів ми зможемо зробити ці роботи. Погіршення санітарного стану навколишнього середовища помітили і у санітарно-епідеміологічних службах міста. Витоки можуть причинити забруднення почви, ґрунту. Ґрунт має здібності до самоочищування. Яйця гельмінтів, які є в стічних водах, затримуються на рівні 3 сантиметрів ґрунту. 25 сантиметрів ведуть якісь болезнетворні інфекційні бактерії та віруси. А далі вже по ґрунту можуть дотримуватися якісь солі важких металів і інші токсичні елементи. Витоки, які можуть стигати акваторії річки, ми попереджали населення через засоби масової інформації, інтернет-видання, що купатися в річці зараз небезпечно. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. У 6-й фізкультурно-оздоровчий комплекс на Намиві приймає другий етап всеукраїнської спартакіади «Сильні духом». Змагаються спортсмени, які отримали інвалідність на виробництві. 8 команд з'їхалися, аби позмагатися в обласному етапі спартакіади «Сильні духом». Кожен з учасників обрав свій улюблений вид спорту, де і доводитиме свою перевагу. Головна мета – це залучення наших потерпілих на виробництві, наших людей, які мають професійні захворювання, до активного громадського життя, до розповсюдження такого фізкультурно-спортивного руху. Всі 70 учасників, вони вихідці із Миколаївської області. Є вже люди, які не один раз приймали участь в наших спартакіадах. Це говорить про те, що справа, мабуть, добра, людям подобається, і вони приймають участь. Сергій Ревуцький – капітан команди з Южноукраїнська. Втретє приїздить на спартакіаду. Змагається у настільному тенісі. Поучаствувати, глянеш, люди, які в тому році теніс виграв, кстати, в коляскі інвалідні. Взагалі красавець, молодець, як всі за нього були тільки раді. Приїжджаєш, бачиш люди, які стремляться до чогось. Люди стараються сам показати себе саме, так сказати, участвувати в житті. Михайло Луганський на цих змаганнях вперше. Майстер спорту з легкої атлетики на цьому турнірі обрав дартс. Посмотреть, що таке спорт для інвалідів. Інтересна штука. Подивитись, що таке спорт для інвалідів. Цікава штука. Люди ж з обмеженими можливостями виробляють такі речі. Ви ж бачили, які з руками, з ногами не роблять. У нас такий вид спорту є – паралімпійці. Ось і я вирішив брати участь. Thank you.
Змагались у 6 видах спорту, враховували особливості спортсменів. Це гірьовий спорт. Особливо треба відмітити. Це гірьовий спорт. Особливо потрібно відзначити, вагова категорія тут 70, 80, 90 кілограмів. І вага снаряду гирі 16 кілограмів. І учасники виконують цю вправу сидячи. Сидячи. Тому що хтось не може стояти і таке інше. Оптимальний варіант знайдений. Це вправа сидячи. Побачили дартс. Поряд змагались шанувальники баскетболу та армреслінгу. Переможці у своїх видах спорту та вагових категоріях у складі обласної збірної команди братимуть участь у всеукраїнському етапі спартакіади, що відбудеться у вересні в Ужгороді. Олена Міщенко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому ми завершуємо ранковий інформаційний блок телевізійних новин Миколаївщини. Наступний випуск дивіться вже по обіді о 13:30. Команда ж нового дня продовжує свою роботу, тож не перемикайтесь. Я ж з вами зустрінуся вже у наступному випуску. До побачення.